Дабл шоу Тайм Дабл шоу Тайм шоу... Красникова та Сіменич. Двоє веселих ведучих на дві шалені години. Прем'єри та подарунки від Київ ЕФМ та наших друзів. Щодня, з понеділка по п'ятницю. Дабл шоу Тайм. Вмикайтеся об 11-й. Отже, друзі, всіх вітаємо у студії Києва. Ми довго чекали на цього гостя. Особисто я дуже чекав. Так, час від часу зідзвонювалися, цікавилися як у одного, як взагалі проходить і карантинний період часу, і прем'єрний, і слідкуємо взагалі за життям. і Разом з вами, я впевнений, шановні наші слухачі. Гурт Антитіла у гостях фронтмен гурту Тарас Тополя! Всім вітання. Присе. Дуже раді тебе бачити у Нужай. нашій студії. Дякую, що запросили. Дякуємо, що прийшов. Знаю, що ти зараз заклопотаний. Багато корективів вніс той самий карантин, довелося переносити концерти. Як твоє відчуття взагалі від такого довжелезного туру, слухай? Відчуття, ну, хотілося, звичайно, все це зробити набагато швидше, та? але є якісь речі, які від нас не залежать. Проте, поки йшов тур Hello, ми вже майже встигли написати новий альбом. О, oh, у нас по ходу туру оновлюється концертна програма. Ще рік тому в ньому не було пісні кіно, тепер вона є. Буде презентована ось пісня Маскарад. і Вона так само вже буде звучати в рамках наших живих лавів. Тому в чомусь є свій позитив. А звичайно, люди від переносу концертів стомилися. Але ми намагалися цей тур здійснювати в тих умовах, яких були по два концерти в день 50% заповненості залу. Один, один виступ робили там, умовно, на 18.00, другий виступ на 21.00. І таким чином виходили із положення, тому що люди дуже хотіли і просили, щоб ми нарешті доїхали. Ну але це сельові. Знаєш, у вас так само, бачу, багато всього змінилося в студії. Так, за, є, так за є. Цей карантин. Дивіться, я вам скажу, слухачі, тут так карантин пройшов, що вони від, відбабахали таку студію, що я це Жу на відстані п'яти метрів від, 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 від ігора. От, не можу його обійняти і доторкнутися, тому що такий крутий, класний стіл, купа мікрофонів. Ну, дуже приємно, насправді. Здимова. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі за такі чудові слова на нашу адресу. Приїзди частіше. Ми будемо ставати ще кращими, обов'язково. Я буду слідити за вами. О, дякуємо! Ми за тобою і не зупинялися, стежимо і далі. І бачимо, що нова пісня з'явилася. Маскара це новий формат. І по-справжньому новий формат. Я в першу чергу хочу ну, зазначити, що це якби і аудіо новий формат, і відео, такий новий формат, який продовжує, напевно, історію кіно. Бо саме коли вийшов кліп кіно, ми побачили там ну, майже міні-фільм, бо стільки було підготовок всі так. Класно загримовані костюми. Тут знову продовжується ця історія, так розумію, бо дивився я три тізери, і підготовки були дуже неслабкі. Так, ми зібрали близько 700 людей на київському водосховищі Ого! на березі київського водосховища. Ми реально, ну, мабуть, це, в принципі, мабуть, може і рекорд України по кількості людей в кадрі. Ми не любимо, скажімо, полумер Mm -hmm. От, якщо вже ідея є, значить її треба робити максимально широко. Ну, це все ви побачите. А ні, це все ви вже бачите. Так, е, бо так, саме в цей тому, день, сьогодні, да, 9 зараз, липня прем'єра. Якраз зараз після цього ефіру всі бігом. Дивитися кліп. Там цікаво, насправді. Друзі, додавайте обов'язково переглядів. Зараз ви почуєте обов'язково вже згодом прем'єру Маскарад на хвилях Києва. Шазам, Добавляйте, додайте. е- прослуховування в перегляді. І приспів сьогодні на 19.00 всі на Atlas Weekend до main Stage співати цю пісню. Разом з нами. це буде перше живе виконання? Yes. Ай, клас! Іменно! Наскільки я знаю, ти став амбасадором Atlas Weekend. Що це таке амбасадор? І Чим вирізняється артист-амбасадор від звичайного артиста? на атлас? Ну, насправді це ж формальна така річ. Просто, коли ми спілкувалися з Дмитром, він каже, з Дмитром Сидором, він каже Тарас, ну ти ведеш активну там, соціальну діяльність, молодіжні посол УНІСЕФ. Фестиваль Атлас так сам так само займає таку активну позицію. Буде велике містечко громадських організацій. Mm -hmm. І це тоді, коли ми з ним спілкувалися, і от сьогодні воно вже ми знаємо, що воно вже втілено, і там представлені різні круті ініціативи багатьох крутих людей, які об'єднуються заради того, щоб втілювати круті е, ідеї в життя. От і він запропонував, каже, що можеш ти виступити обличчям цього всього і приймати участь в якихось активностях, сам вигадувати активності. Звичайно, ми поговоримо. Тому що ну, для антитіл завжди соціальна тема була близька. В принципі, наша творчість вона пронизана постійно цією соціальним якимось е, лейтмотивом. Ми звертаємо увагу на якісь проблеми, спонукаємо людей до якихось хороших е, вчинків. Ну, це для нас гармонійно. Саме тому, мабуть, так і сталося з атласом. Яке взагалі от твоє ставлення до Атлас Вікенду? Ти також виступав на Атласі? Ти знаєш цю атмосферу? Ти там я впевнений не тільки і сцену бачив і гарцював під чиїсь виступи. Що для тебе фестивальне літо взагалі у Києві? Ну насправді це подія, це явище. Атлас вікенд це явище, не лише там Київського масштабу. Це я б сказав, мабуть, загальноєвропейського масштабу, тому що ну, такий масштаб фестивалю Україна не знала до появи Атласу. Взагалі, в принципі, що це можливо. Тепер Україна вже це знає, і більше того, не лише Україна а з різних куточків Європи. Їдуть люди сюди, щоб побачити нашу державу, познайомитись з культурою і е відчути круту музику тут. І... Ну, без перебільшення вони черпають своє натхнення з, з світових фестивалів і з того ж самого Сігіт, на якому антитіла mm -hmm. так само виступали на мейнстейдж. І я б дуже хочу, що я б дуже хотів, щоб фестиваль Атлас там через декілька років, я думаю, що якби не карантин, то вже б ми могли б порівнювати в якихось аспектах цей фестиваль із Сікітом, тому що вся інфраструктура є, є величезне бажання організаторів цього фестивалю. Це в першу чергу велика ідея. Велика ідея оцю цю фестивальну культуру приживити тут в Україні, і дай Бог щоб у них все склалося. Так, ми також І Я взагалі дуже хвилювався, чи відновиться фестивальна діяльність Ой, цього всі річ. всі хвилювалися, Насправді, і фестиваль це сигнал. Атлас це сигнал, що якби, життя повертається у фестивальний рух, і воно повертається на сцену, і масштабно повертається. Я не буду зараз казати, як там з економікою цього фестивалю, mm -hmm. не буду розповідати, наскільки їм важко. Але саме зараз мені здається, от всім. У кого є можливість, там да і мінімальне якесь бажання потрібно підтримати хлопців, придбати квиток, прийти на улюблених хартистів, послухати і тим самим докластися до того, щоб, щоб все це повернулося в те русло, в яке воно було до карантину. Так воно і буде, і ми також підтримуємо обов'язково. Е хочеться, щоб розвивалися українське фестиваль. Через це й розвивається наша культура. Як Будем, не крути, буде. як не крути. Будем. От е власне слухай, хочеться повернутися до е туру, до питання туру. Бо е залишається ще чималий список міст. Скільки міст залишилося у вашому ну, довжелезному турі? Hello? У нас заплановано ще близько десятка міст, де ми проїдемо з е вкритих концертних mm -hmm. площадках а на 2022 рік ми запланували вже декілька стадіонів. Вже вони поставлені у нас в дату, і я думаю, що це буде розширюватися список цих. Цей тур знаєш, він так буде плавно перетікати. Тур Hello плавно прийде в підтримку туру нового альбому, який ми представимо в січні-лютому 2022 року. Слухай, ну от зараз все, що чують шанувальники гурту антитіла Вони всі зараз, я впевнений, дуже зраділи. Я вірю. От, а от скажи мені, будь ласка, гурт антитіла. Як реагую на таку завантаженість взагалі? От хлопці, я розумію, що рокери, у них багато сили, багато бажання виступати. Вони готові до будь-яких там трешових ситуацій, концерт. А давайте хоч чотири сьогодні, але все ж таки? Ну, чотири можемо теоретично. Ну, все ж таки, от було саме поки що Ну, фізично це виснажує, звичайно, і психологічно виснажує взагалі. Гастрольна концертна діяльність і життя, це таке селебрітіс, як умовно там, да. Воно не є таким. Е... Святковим там, і райдужним, яким це виявляється з екранів телевізору і з ефірів радіостанцій. це реально кожен, кожен день велика робота, якої не видно, для того, щоб в якийсь момент вийти на сцену і дати шоу, або прийти на в студію радіостанції Київ ФМ чи на якийсь інший телеканал і розповісти про свої плани. Насправді це виснажує при тому, що. Ми люди сімейні, у когось вже одна, двоє дітей, в когось вже, хтось вже багатодітний. І це так само забирає час. Але ну, ти ж знаєш, ти ж сам якби, з цієї е, грядки нашої, так. що ти виходиш на сцену, або ти виходиш там, на танцпол, чи кудись де тебе чекають люди, і ти даєш їм свою музику, свою творчість, і це неймовірно заряджає. Тобто це така. Ну, в батарейка, сцена, це батарейка, яка дає енергію для всіх планів, для, вс... для того щоб долати всі перешкоди. Це можливо звучить трошки пафосно, але це важко. Насправді, от я зрозумів, це важко зрозуміти тим людям, які ніколи не стояли на сцені і не відчували. Mm -hmm яких не мурашило, і от, от ці всі речі вони дають ту індульгенцію за mm -hmm. все, те, що ти проходиш і проживаєш поміж сценою в інший час. Вчора е в Україні і у всьому світі святкували е День родини. Як ти його провів? Чи вистачило часу на родину? Ну я займався презентацією пісні Маскарад був на радіостанціях, але ну, вечір з родиною 100%. Вечір був з родиною і е, банально просто прогулянка в парку це вже, це вже добре. Всі С, разом. Е, е, Слухай, ну е, я так е, розумію, що коли е, у родині е, і мама, і татусь артисти, то з ким залишаються діти, коли ви двох роз'їжджаєтеся на гастрови. Дуже допомагають наші батьки. Без них справилися. Клас, так. їм привіт, величезний. Зараз нам і Власне, дякую за всіх ефірів. От вони приймають велику участь у вихованні, в догляд по догляду за дітьми, е, допомагають е, з усіма побутовими речами. Тому що, знаєш, якби, якби не вони, то ми, мабуть, би сильно б гальмували в нашому розвитку творчому. Тому що. У добі 24 години. А, а діти, вони цих цих 24 години є. <свісно> <свісно> Їх не можна поставити на паузу. Знаєш, і постійно потрібно з ними займатись. Важливо постійно з ними займатися, щось робити. Тому, коли це знаєш, якийсь навчальний процес, там хтось в школі, в садочку, це одне. Зараз вже в Марійка у нас з'явилася ще один центр е, тяжко, центр уваги. Тому, отак, от, от всім племенем, всім племенем тримаємо освіту і виховання дітей. Да. Слухай, клас. Е, перш ніж ми. Е... Повернемося до головного питання нашої сьогоднішньої зустрічі. Це маскарад. Я тобі пропоную взяти участь у нашому зірковому бліці. Якщо ти не проти, просто Покамон. зараз Давай. на Київ ФЕМ. Поїхали, друзі, зірковий бліц. Зірковий бліц на Київ. ФМ». Ведучі ставлять декілька питань зірців в студії. На кожне питання є не більше п'яти секунд на відповідь. Вперед. Ну, тобі все зрозуміло. Так, отже, буде перше питання. топ 3 відмазки для дітей, коли ти повернешся і підемо в кіно або на якісь інші розваги. Я на роботі. Я зараховується. Е, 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 ти не почитав. Так. <плес> і третє. І третє, спочатку маєш поїсти. <плес> спочатку маєш поїсти. Зараховано. Ідемо далі. Три варіанти: як відмовити заспівати на біс шанувальникам, коли просто поспішаєш у наступне місто на концерт у Турі. Тупо виходиш і так і кажеш. Так і кажеш. Це, це завжди працює. Завжди чесно виходиш, і це працює. От за чесність гурту антитіла окремі оплески. Yeah. Добре, добре, йдемо далі. Як, як відмовити так делікатну інтерв'ю? Ну, от, якщо дуже заклопотано, е, звертайтесь до нашого піар-менеджера. Так, іще <ріст> варіант. Іще два, будь ласка. А <ріст> ще два, топ-три. Ще Топ три Топ <ріст> від Мазона. Е, зараз що ж там у нас було? Зараз наші колеги. Слухайте, е, слухайте, е, слухайте, записуйте, поширюйте. Е, наберіть, будь ласка, через два тижні. Так, зараховується йдемо далі. От. І, і, і. І третє, до речі, у мене буває таке. Я кажу, чого ви мені дзвоните? <ріст> Запитайте це питання у того, у того. Навіщо вам мій коментар? Я взагалі яким боком до цього. <гум> Слухай, а от саме от про останнє. А коли такі ситуація трапляються? Це які запитання? Ну, це все завжди пов'язано, знаєш, є якісь речі. І з суспільного життя, які я можу коментувати, і маю бажання. А Є якісь речі, які я не можу зрозуміти, чому, чому я мушу це коментувати. Як правило, дзвонять там. А прокоментуйте там, концерт там, забороненого артиста в. О, Боже, ну це ж там. провокація. Це... Ні, ну, Ні, про те в тому. Я кажу, слухайте, ну, по-перше, Хто я? Я суддя там чи хто. Ну, типу, дайте вашу там оцінку. Кажу, ви знаєте мою позицію та, про українську антитіла не виступають в Росії, принаймні до того, поки не зміниться кремлівський режим, поки е, Росія не е, компенсує нам наскільки це можливо, ту шкоду, яка задіяна не лише в мільярдах доларів, а в тих людських життях тисячі, тисячі десятки тисяч людей загинуло. Хоча б вибачитися публічно, визнати свою, е, свої помилки. Це якби би Мінімум перший крок, а потім там уже можемо говорити, що антитіла може теоретично приїхати співати українських пісень десь у Москву. Але при тому я ну ніколи не дозволяю собі там розказувати, що це тут негодяй а цей от там артист такий, а цей сякий. Я завжди кажу try walking on my shoes я ніколи не взував там щоботи цієї людини, не йшов її шлях. Не знав, які виховують, що в неї там в голові. І от знаєте, коментування от таких всіх якихось речей з пози з моральної етичної точки зору. Ну хто є такий, там, да, щоб оцінювати когось. А з іншої сторони, я кажу, дивіться, ви звертаєтесь, в ЗБУ. Ну там, да, звертайтеся в е, ті там органи, які видають певні укази, чому нема заборони там, чому це ж не я. Ну, якби це має бути ну, на державному рівні якесь урегулювання, це, це врешті-решт інформаційна безпека. Тобто, якщо порушили це питання, то вже політика... ж займатися ним да, до кінця. Та, політика держави. От, а мені дзвонять. Там, оце. Ну, це один з прикладів. Знаєш, я кажу: ну, не, не, не просіть у мене. При тому, кажу, я вже мільйон разів прокоментував, починаючи з 2014 року, чому антитіла не виступають в Росії, яка наша позиція, і чому. Я не оцінюю і не засуджую якби, дію інших, не лише артистів, а й інших людей, тому що я лише своїм прикладом намагаюся. Да? І таких питань от навколо там, якихось соціальних, навколо політичних, досить багато дзвонять і задають мені. На деякі відповідаю, а на деякі от, кажу так, як, як тобі от, на, пару хвилин тому назад. Для чого ви мені дзвоните? Щоб що Ну, типу, Я там експерт в цих питаннях? Ні. Що ви хочете хайпу? Ну, типу, шукайте його десь в іншій стороні. Ну, буває і таке. -нє. Зрозуміла і абсолютно логічна думка від тебе, Тараса. Я тебе підтримую. Всі питання мають бути логічними і, так. власне, на чомусь базуватися. А якщо ви там хочете щось там хайпувати, то, напевно, там шукайте якісь інші для цього чинники. Слухай, зараз ми давай, повернемося до головної теми. Не знаю, що, що буває. Чи буває... Дзвонять, значить, там в 11 вечора. Тарас, це журналіст телеканалу Штебенбекен-Бекенпекен. Будь ласка, вийдіть у Viber. Ви можете вийти в Viber значить, прямий ефір у нас на наш канал о 7 ранку. Я кажу, ви ще пізніше подзвонили там, так? О 7 ранку ранку, Viber. Я. У мене кажу, троє дітей, в мене в 7 ранку. Чистити зуби. Ну так, за розпадом типу, людину. Як? Ну, типу, і от такі якісь ситуації бувають. Ну, насправді багато журналістів е не мають якихось рамок. Просто, типу, от маю телефон, значить, можу дзвонити і. і, і, і... Ну, то, е ти ж сам знаєш, що е в якої ситуації це може бути. Це, скоріш за все, просто необізнаний якийсь там працівник. Або злетів хтось. Так, Або, або хтось злетів. Або хтось знав, О, давайте наберемо то полю. Зараз він тут нам вийде Viber. Ти, ти, зрамко, ти, Ти З рамки коментувати, розумієш. І такі штуки, ладно, давай до маскараду. <ривіт> давай до маскараду, слухай. Я от хочу запитатися, чому у тизерах Дімка такий страшний, як просто мрець, який, сіде, зловещий мрець. Тому що у нас в кліпі буде все зомбічне. Так, ми, він ми, зомбі в той момент. Ми вирішили, хто не дивився кліп, Подивіться, там уже все зомбічески. Значить, це, це історія про зомбі-апокаліпсис і зомбі маскарад І там реально не тільки Діма, там величезна купа людей. Таких нам прийшлося їх гримувати, одягати. Це були ну, реально масштабні зйомки заради такої, ну, досить глибокої з нашої точки зору ідеї, яка втілена в такий треш. Знаєш, mm -hmm. цей. Маскарад цей фарс такий. Трохи вирішили ну, подуріти в кліпі. В там купався, я знаю, у кроватці, просто у да, костюмі. Прямо, да. мене, мене ці зомбі прямо втопили там в лотці. В а яка в тебе була роль, кого ти грав у кліпі? Я спочатку грав сам себе і зрештою і далі грав сам себе. Ха, от тільки, вже, тільки вже в ролі Грав тополя, був, бо я да, от бачив, і, як я. І, власне, там пісня, пісня це ми співаємо самі про себе, про ті речі, які стаються навколо нас. А сам кліп. Це такий легенький натяк на те, що часом всі ми, всі ми перетворюємося. З часом я, от давай я буду говорити про себе, ловлю себе на тому, що я стою схожим на зомбі. Я реально повторюю чиїсь слова, якісь чиїсь ідеї, думки, я вірю в якісь е, і тези, чиїсь е, прокоментовані мені кимось, і я от в цій знаєш, такій своїй е, лінії зі своїми шорами. Туплю вперед, не помічаючи якоїсь іншої точки зору, якоїсь альтернативи. І я це помічаю, на жаль, не лише за собою, за багатьма людьми. Часом ми в цьому реально стаємо схожими знаєте, за, зом... за тими зомбі, які йдуть в... за поживу. І треба... Їм треба щось, щоб посилювати якби, свою позицію, свою точку зору, а все інше там хоч трава не рости. От, власне, про це про це відео. Всі, хто послухають, всі, хто знаються на творчості Антитіла, їх дуже багато. Я впевнений. Це багатомільйонна аудиторія. Вони, коли послухають маскарад, почують вперше, вони скажуть: ух ти, це абсолютно нове, абсолютно нове від антитіла. Чому от з'явилися такі серйозні зміни у аудіо творі? Ну, ми вирішили. речі, ми вибирали дуже довго пісню маскарад, чи її, чи якісь інші композиції. У нас досить багато було вже для того, щоб представити, вибрали її. Вирішили поєднати цей танцювальний такий грув з таким приспівом, який легко запам'ятовується, легко підспівується, і з ну, досить таким глибоким з нашої точки зору змістом. Хто став автором цієї такої ідеї? Всі разом всі разом, да, всі разом обговорювали фінально, якби ідею втілити саме зомбі-апокаліпсис в кліпі. Дав Сергій Вусик, і ми почали працювати над цим. <гліп> над, над, а... над реалізацією відеокліпу. Коли ви от е, будуєте нові твори, е, виникають якісь суперечливі питання, так... як ви їх вирішуєте? У дискусіях говоримо. Ну там ламаємо один одному щелепу. <гліп> <гліп> Я дуже полюбляю такі моменти. Зараз нехай хтось там підхопить, давай це вже змі. Слухай, <гліп> ми <гліп> просто б'ємо один одного, <гліп> хто <гліп> слабий, не виживає. <реш> Дивіться, будь ласка, кліп, маскарад, ви зрозумієте, про що ми зараз вам розказуємо, друзі. Ну, власне, слухай, Тарасе, я хочу тобі побажати, щоб ми якомога швидше вже почули нову платівку. Бо, Дякую. «Hello» вже заслухали всі. Тепер треба нова, нові, якби тур нехай дійде до свого завершення і вже перейде, як ти кажеш, у новий. І я ж тут запитаюся, коли концерт у столиці, коли тут, напевно, слід чекати ну, Я так думаю, для нас Я цього. думаю, ти знаєш, якби не карантин, цих два роки, ми б вже б зробили б стадіон в Києві. Так лише ми встигли зібрати два палаци спорту. а тепер... Ти так сказав, слухай. Ну Це ну, ми... не, все одно. лише ви знаєте, всього два палаци спорту. Ми так зібрали, так скромненько сказав, Тарас Тополя. Ну, це не стадіон, да, очевидно. Але ми йдемо до того. Хочемо, знаєш, так, щоб воно органічно було по чесному. Дай Бог, дай Бог, в 2022 році може, може це і станеться. А ми хотіли. Це ми навіть... Навіть ми коли антитіла зачинали, та, то ми от уявляли себе на стадіонах, і це музика такого стадіонного формату в першу чергу. І ми вже відчули, що це таке стадіонна атмосфера. І все після того. А от якщо Диві. ти уявляєш, що це стадіон, ти стоїш на сцені, а от який ти одразу згадаєш концерт, стадіон якого гурту, можливо, виконавця? Бо я впевнений, що колись на самому початку шляху антитіла ви з хлопцями сиділи гуртом, продивлялися якісь там концерти. Я пам'ятаю, ми також з хлопцями якось грали у гурті, я був бас-гітаристом, Ще давно-давно там Диві в бум, класі. бум бум пум пум Так, по табулатурі, <звіс> от. І <звіс> <звіс> Я пам'ятаю, як це все вчив. Я пам'ятаю, як ми всі такі дивилися, я, щоправда, не дуже фанатів від гурту Deep Purple, але я вот пам'ятаю, там 72-й рік ми дивилися цей концерт, і я думаю, боже, стадіон, обалдеть, дивись, Вемблі. Що там робиться? А у тебе який такий концерт запам'ятався, стадіонний сам. Ну, мені вже запам'ятався саме концерт, коли антитіла сталися. Я коли був дитиною, ми дивилися на. В інтернеті і на тел... я пам'ятаю, тоді на... на музичному телеканалі М1 був такий проект Твій формат і там виступав гурт Скрябін, я дуже любив «Скрябіна» і слідкував за його творчістю ще зі школи. От я пам'ятаю, мені так хотілося ну, от, щось таке спробувати, щоб колись і самому такий якийсь лайв зробити. А стосовно стадіону, ну це був не стільки стадіон, це був фестиваль Сіґет. В 2010 році, здається, я потрапив на. Лайв спеціально там, та, я потрапив на лайв мьюз oh. на мейнстейдж, і це було звичайно шоу, мама мія. От, ну, я був тут, там поміж людей, там, прямо от в цьому всьому м'ясі, як, як Метю Беламі це все качав. Ну, це, це неймовірно. Клас, слухай, а там слеми відбувалися? Ну там, де так. я був, я ж зайняв як розумна людина місце біля рубки звукорежисера. Ага, ага. Пробився туди, тому що. А я знаю чому, бо там найкращий там звук найкращий завжди. Там найкращий звук, так. так Режисерські вуха від тебе в декількох метрів, <свят> метрах, <свят> і він там крутить саме якби на, цю, на це місце все. От. А там ближче туди до, до, до сцени, звичайно, там була колотнеча. Ну, не, не така, щоб, знаєш, там як уявляти, там це на метал стейдж десь, але. Було, було потужно. Слухай, я впевнений, що е, надпотужно на концертах гурту антитіла, але от як тобі це відчути, от, і, з іншої сторони, ти хотів би от стати колись, хоча б на одну мить глядачем свого власного концерту, от, коли на виступає стабіоні? гурт антитіла наживо. знаю, я, мабуть, би з сорому би... Та чому? Згоріли. Та ну, ти що? Не знаю, я б хотів би. Постійно би щось поправляти. Знаєш, коли ти не бачиш себе зі сторони під час того, як ти щось робиш, це дуже хороша опція. Знаєш, це є такий прикол. От багато людей, коли чують себе свій запис свого голосу в мікрофон. Так, це... я тебе розумію. Ріжу вухо, у мене та ж сама історія. Так само, знаєш, коли ти там бачиш себе зі сторони, коли ти щось робиш, а ти ж нативно знаєш, ну це ж твоє іство. Ти щось робиш, бо ти такий. А потім, коли зі сторони дивишся, думаєш ого. Я з тобою хочу поділитися е, одним моментом. Я коли побачив з екранів як ти співаєш гімн України, О, я просто був в захваті. Я е, настільки був вражений, наскільки круто Тарас Тополя виконує гімн України. Я тобі за це хочу подякувати. Дякую. От. Я насправді переживаю завжди, коли я це роблю. А роблю це, я там ну, не так, щоб часто, а прямо от на камери, десь на великих заходах, то буквально раз, може, два рази в житті. От тут, от той момент, я взагалі так пишаюся, що я з тобою знайомий. Просто що ми з тобою вже стільки років знаємо один одного, і я. Дякую, я прорекламую так само Ігоря. Ігор наш дружбан. У нас тут. Коротше, як це? по блату. Та ну ні, ти що? <laughs> як таке може бути блату? Антитіла, гурт завжди всі раді чути і бачити у стінах Києва. І я впевнений, що взагалі по всій Україні та і по всьому світу, друзі. От тим паче, що життя концертне, воно повертається по всьому світу. І я дай Бог, дуже дай чекаю, коли е, в гурту антитіла з'явиться знову світовий тур. Поїдемо і в Америку виступати знову. Ну, у нас є плани. У нас є плани. В... В Америку, хочемо і в Європу. Паробимо прівки. Да, е, значить, та. зробимо ці всі щеплення, поїдемо і в Європу, і в Америку. Більше того, у нас є дуже крута ідея з Женією Клопотенко е, втілити її в життя, зробити через пісню і через відеокліп промо українського борщу. Ого! Угу. Промо українського борщу, щоб да. всі запам'ятали, що, що то український. Що, то саме борщ. саме український борщ, так. Да. Ай клас! Ай, клас, і одразу їсти захотілися слухи. Е, вже е, скоро обідня перерва і вам до обідньої перерви Вже ж хорошу музику, друзі. Я вам нагадую, що ми сьогодні презентуємо маскарад від гурту Антитіла. Е, обов'язково зараз, коли ви почуєте на хвилях Києва, шазамте. Додавайте прослуховувань, обов'язково шукайте е, шалений просто кліп е, на Ютубі, додавайте там переглядів, поширюйте його, е, ставте коментар, е, залишайте коментарі. Обов'язково ставте е, вподобання. Байкодобайки, підписуйтесь. Підписуйтесь, обов'язково. Ходіть відосики в Тіктокі. <гум> так, так, так. Обов'язково, друзі. Взагалі підтримайте українську музику. Тим паче, коли вона така якісна. 100%. дякую тобі, друже. Тарас туполя був у нас в студії. Сьогодні презентували ми маскарад. Отже, давайте гайда, усі разом до прем'єри. Полетіли. Дебо шоу тай. Дабл шоу Тайм Краснікова та Сіменич двоє веселих ведучих на дві шалені години. Прем'єри та подарунки від Київ ЕФЕМ та наших друзів щодня з понеділка по п'ятницю. Дабл шоу Тайм. Вмикайтеся об одинадцятій.